Жінко, чого ви плачете? Ваш син – герой. Ви що, не бачите? Ще той хлопчина і он той героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він: «Мама, я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, та ніби знала, ніби відчувала, я так його тримала, так оберігала. Та все ж пішов за іншу битись, мамо. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: сину, йди додому, бо там гинуть. А він: неправда, мамо, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я його чекала. Він вернеться. Я вірила, я знала. І він вернувся не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну чого мовчиш, як справи? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай, ти хочеш так лежати? Втомився, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти ж такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я стіл накрила, ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертво так трясу дитину. Та що вони там знають? Мій син – герой, герої не вмирають.